Шановні українці і українки, зараз ще тривають роботи в Києві. У місцях після російських ударів багато було балістики. Один з найбільш масштабних ударів сьогодні. Саме балістикою Київ і область були ключовою мішенью для росіян. Вони готували цю атаку кілька діб, накопичували ракети. Звісно, небезпека залишається і тепер. Це треба враховувати. Саме на балістику Росія робить ставку, і завдяки балістиці Путін досі продовжує вірити у свою війну. Нашим силам ППО та усім захисникам неба за сьогодні вдалося збити 18 ракет і ще знешкодити більше сотні безпілотників. Дуже важливо, щоб наші партнери розуміли, що відбувається і що ракети для ППО потрібні нам для захисту життя буквально кожного дня. Я дуже розраховую, що Міністерство закордонних справ України та інші урядовці по всій лінії оперативно говоритимуть з нашими партнерами щодо тих пакетів, про які ми вже домовлялися. Важливо все прискорити і від європейських наших партнерів, і від Сполучених Штатів Америки. Результат потрібен кожного дня. Удар на сьогодні пошкодив більше сотні об'єктів в Києві та в Київській області. Були сьогодні удари також по Харкову, Сумщині, Донеччині, Херсону. Я вдячний кожному і кожній, хто реально допомагає людям, хто рятує життя. Сьогодні продовжив говорити з досвідченими українськими військовими: Михайло Драпатий, Володимир Горбатюк, Олег Апостол. Кожного з них в армії добре знають. Це були доповіді і по ситуації на напрямках, і загалом розмова по ситуації у війні. Важливо оцінити подальшу нашу стратегію, наші українські активні дії, як змусити Росію завершити цю війну достойним для України миром та гарантованою безпекою. Це має різні складові. І хочу почути, як це бачать командири та командувачі в наших силах оборони та безпеки України. Завтра у мене ключові розмови. Україна має досягати своїх цілей. І це буде. Ще одне. Продовжуємо виконувати план далекобійних санкцій проти Росії за війну, нафтова галузь, постачання для окупаційного контингенту, наші українські мідстрайки та далекобійні удари – це наші відповіді на те, що Росія робить проти України, і на те, як росіяни мислять. Не можна просто жити життя і нічого не помічати, коли твоя країна вбиває сусідню країну. Треба впливати на Москву. Треба тиснути, щоб мир був. Ми працюємо саме так. Я дякую всім, хто допомагає. Я дякую всім, хто дбає про людей, хто дбає про життя. Слава Україні!